Привіт, друзі! Скажу по секрету, існує не так багато тем, які інтригували б мене так само, як зимові пейзажі. Різноманітні фактури, цікаві ефекти, стримана, проте не нудна палітра і нескінченні можливості для творчих пошуків. Втім, краще один раз показати, ніж 100 разів розповісти. Рада презентувати вам мою нову серію уроків «Гармонія зими». Я подбала про те, щоб відео були зрозумілими, а матеріали – доступними, тому з уроками впораються навіть новачки. Проте і більш досвідченим акварелистам не буде нудно, адже на нас чекають дуже цікаві виклики. Крок за кроком ми разом напишемо 4 засніжені пейзажі, такі різні за настроєм та історіями, що їх вони розповідають. Тут і казковий захід сонця, і яскравий зимовий день за містом, і засніжений та загадковий Шарівський палац, і спокійний пейзаж із річкою. Впевнена, навіть якщо ви не надто любите зиму, мої уроки надихнуть помічати прекрасне у холодному сезоні. З нетерпінням чекаю на вас в уроках. До зустрічі!